Доброго дня та вечора, друзі. В ефірі «Київські радари», я Максим Палій. Саме час розібратися зі столичними проблемами на автошляхах, бо вечірня година пік, пік вже насувається на місто, чи не за розкладом. Сьогодні дуже вільний день для всього транспорту. Не тільки поменшило громадського транспорту, але й приватних автівок теж. Тому сьогодні проїхати по столиці можна дуже вільно, але все ж таки деякі місця труднощів існують. Почнемо з станції метро Почайна. Тут, як завжди, продовжуються дорожні роботи по вулиці Богатирській та по вулиці проспект Бендери. Вони затримують рух, та ще й сталася аварія біля станції метро Почайна у бік Північного мосту. Вона затримує рух від вулиці Новоконстантинівська до Почайни. Далі вільно і Північний міст також вільний. Як і інші мости київські, міст метро також вільний, і Броварський проспект у бік Лівобережки також, як не диво, дуже вільний. Але сталося кілька аварій на мосту Патона за останній час, і, можливо, вони затримують рух у бік лівого берега. Давайте подивимося на власні очі, що там трапилось і що коїться зараз у бік правого берега. Ми бачимо, як рухається транспорт, ну і, можливо, ви бачите і у бік лівого берега також. Далі Дарницький міст вільний, як завжди, але я пам'ятаю, що по мосту Патону рухатися вантажівка більше, ніж 3,5 тонни заборонено, тому Дарницький міст – це краще місце об'їзду. Північний, південний міст, тут є деякі певні труднощі, про великі затори говорити ми не можемо, але все ж таки ви бачите, як повільно рухається транспорт у бік лівого берега. Далі на лівому березі немає ніяких інших проблем, ну, можливо, Харківське шосе перед Дарницькою площею трохи завантажено, але це всі проблеми на лівому березі. Окрема міста Патона ще є певні труднощі проїзду до нього по бульвару Дружби народів, там, як завжди, біля метро Дружби народів, у бік моста Патона, у бік турбіни, як завжди, ви бачите, дуже значні затори і швидкість невелика. Ще в нас є набережна Хрещатицька вулиця. Як завжди, тут є в нас затори і по набережній Рибальській. Сьогодні їх, можливо, і нема, але набережна Хрещатицька, давайте подивимося, як вона рухається. Рухається, як бачимо, швидкість невелика, але все ж таки заторів значних нема. Ну і до центру. В центрі в нас, як завжди, страждає бульвар Шевченка. Але сьогодні нема таких значних заторів, як завжди, в цей час. Але все ж таки є і аварії, без них не обійшлося. Аварію на Дружби народів знайшла наш кореспондент Олена Акіменко. Вона зараз знаходиться на бульварі Шевченка і розповість нам, що ж там трапилося. Олена, тобі слово. Вітаю, Максима, вітаю, друзі. Ми зараз по ліву сторону від мене, це бульвар Тараса Шевченка, а ось я переходжу вулицю Терещенківську. І ось тут, на повороті, на бульвар Шевченка, ми бачимо, дві автівки зіткнулися між собою. Стоять вони вже досить довго, я так розумію, що чекають вони поліцію, коли приїде, для того, щоб оформити протокол і з'ясувати, хто винен, хто ні. Пошкоджень як такових я не бачу, але це дійсно затримують ці автівки рух тих автівок, які повертають в бік бульвара Шевченка з вулиці Терещенківської. Зараз вулиця Терещенківська чекає своє зелене світло, але як тільки воно буде, то повернути тут, звичайно, в бік бульвара Шевченка, щоб їхати далі, в бік площі Перемоги, важко. Тому, будь ласка, хто планує свій рух і зараз нас дивиться, зважте на те, що ось на Терещенківській, ось цей поворот, ось тут дуже важко розминутися. Тому дистанцію і інтервал, будь ласка, плануйте заздалегідь і не забувайте про це. Отож, як бачимо ще стосовно ситуації під час карантину, то дійсно скажу так, що автівок, Максиме, небагато. Тобі слово. Дякую, Олена. Ну, я додам, що є у нас ще трудності по лінії швидкісного трамваю, ну, на середній частині його, Любомира Гузера, ця вулиця називається, вони пов'язані з дорожніми роботами. І є штучні проблеми в нас в районі станції метро Святошина. Тут аварія сталася, вона заважає руху від кільцевої дороги до Святошина у бік центру. Ну, що ж, це все, що ми встигаємо розповісти вам на цю годину, але у наступному випуску ми продовжимо змагатися на випередки з часом.
ситуаціями і боротися з дорожніми труднощами інформаційно. Спонсор програми – холдинг «Атлант». Повний спектр охоронних послуг. На все добре.